сьогодні багато дітей позбавлені сім'ї та батьківського піклування. Багато з них до того ж мають особливі потреби, а деякі ще й важкі комбіновані дефекти. Ці діти потребують любові, уваги, тепла і турботи більше, ніж інші. Без нас їм не впоратись. Понад 7 років ми з моїми друзями маємо щастя добровільно допомагати дітям. Це дитячі будинки, реабілітаційні центри, це адресна допомога дітям-сиротам, дітям з багатодітних сімей та онкохворим дітям. Окрім постійно потрібних ліків, одягу, іграшок та солодощів, ми завжди намагаємось дарувати їм головне – свою любов та розуміння, свій час та обійми. Я обрала саме цей шлях, бо знаю, від того, яких дітей ми виховуємо сьогодні, без перебільшень залежить наше майбутнє. Ми добровільно допомагаємо дітям. Таких, як ми, називають волонтерами. Приєднуйся.